Сталася прикра подія після обіцянок виконуючого обов'язки голови Чернівецької обласної державної адміністрації пана Павлюка Михайла Вікторовича, який обіцяв, що припиняться рейдерські захоплення храмів, припиняться силові захоплення храмів. І навіть була така рекомендація голові Заставницької адміністрації пану Кітерю Юрію Васильовичу, щоб в цьому селі все пройшло спокійно. Ми бачимо, що представники православної церкви України сьогодні зібралися і, показуючи ці документи, які юридичний відділ Чернівецької обласної адміністрації визнав недосконалими, визнав такими, які були прийняті дуже спішно і без роздумів. Ми бачимо, що з допомогою цих документів сьогодні громада православної церкви України хоче відібрати храм у вірних Української православної церкви, які вже тут 4 місяці цілодобово стоять, які засвідчують свою віру, які безперервно тут моляться і вночі, і вдень. І сьогодні навіть зібралися не тільки люди, але й діти, які голодні сидять на території, їх не хочуть, якщо сказали, якщо вони вийдуть, вони більше сюди не зайдуть. І ми бачимо, що зараз вже там відбувається розбійка біля воріт, нікого не хочуть пускати ні священників, ні з наших прихожан на територію церкви, і от роблять таку от провокацію.